Доброго ранку. Ми приїхали на чудову локацію Ліман Аршиці. Приїхали сюди з Євгеном Конюшевським ловить карася, ляща, коротше, все, що буде попадатися. Сьогодні вирішили зробити такий міні-батл. Він буде ловити на флет фідер, а я буду ловити на класичний фідер. Приїхали вчора з вечора, вночі там пару риб лящів зловили, подлящики такі невеличкі. Сьогодні зранку зараз підварим гороха, закормимо точки і будемо починати рибалку. Будемо все вам подробно показувати, як ми тут розмістились. І починаємо рибалку, не перемикайтесь. Так, з утра, поки ми тільки одна мілоч клювала, тому Жека пішов в сусіднє місце маркериться, дивиться, бо тут ми вчора промаркерились, і тут дуже мілко. Ну, в принципі, для карася це нічого страшного, там навіть короб може на такій глибині ходити. Ну, ми на всякий случай пішли перевірити другі точки. Як ми розмістились? Жекіне все робоче місто, столік, там флиточки, поводочки, крісло, от така ось триножка. І моє робоче місто. Кріслики ви так постійно бачите, інцепшн. Прикормочка, до речі, вчора замішував. Це у нас трапер, отака на карася налина прикормка. Тут арахіс, крупна фракція присутня, дуже хороша механіка. Плюс зараз сюди ще додам гороха, якого ми зварили. Відеречко, щоб руки помити, профмонтаж, дуже зручне і для транспортування. Фідерок, до речі, у мене нова катушечка Дайва Турнамент. Це просто топ. Я поки що від неї кайфую. Фідерок Sportex Medium зараз, ну, чисто для неї брав катушку, тому вирішив на неї сьогодні ловити. До 125 грам. Це ексклюзив Sportex, ексклюзив Medium Light. По оснащенню опариш. Чоловіки там треба вже взяти, бо закінчилися, повилазили ночі. Потім наша сумочка з усіма снастями, різні кормушечки. На жаль, ці закриті, саме легка 70, тому для такої глибини вони мені не дуже підходять. Тому використовую зараз отакого типу гільзи 40-50 грам, тільки, пам'ятаю, менші стоять. Поводочки. Гамакацу 16 номера, 16, на 16 жилки 8 номера 18-10. Ну, в принципі, отак розклалися зараз. Ну що, Жека? Ну і що, ви глибини там теж? Така сама глибина? Така сама глибина. Ну, це... Така сама глибина, якісь коряшки. Нема смисла переходити. Немає. Будемо викармлювати. Ну це треба, да. Зараз я думаю, ми ще... Горох готовий. Треба кормити. Кинем гороха, ще занковий закорм зробимо. І, ну, я думаю, якщо тут є сазани, то, в принципі, ця глибина нам може щось дати. Ну, так. Да. А карасик, я думаю, теж може приплити. Да. Аж швидко. Треба кормити. Так, да, кормимося. Я вже сказав нашим підписчикам, що у нас сьогодні заруба. Ага. Флет проти фідера. Ти скажи, ти віриш взагалі у флет тут? На такій глибині я вірю більше, ніж. Да, хотів наоборот сказати, у фідер ти відеш. Ну, фідером буде складніше, скажімо. Да, ну, зараз спробуємо. Так. Як вариться горох прямо на водоймі? Свіжак. Це Міша даже кави не пили, понимаєте, а рибу вже оце треба годувати. Літр гороха, літр води, балон, кастрюля і погнали. Так, щось, якась мілоч клюнула. Да. Интересный ход. Два опарыша. Все как положено. Вот такий горох у нас зварений прямо на локации. Дивіться, есть такий. Він розварений нормально. Ну, деякі попадаються тверді, ну нічого страшного. Він, в принципі, гаряченький. Зараз в корм підмішаємо.
Можна навіть один к одному, блін. І на точечку ще здамо і будемо ждати нашу рибку. Горох – це універсальна тема. І гляш, і карасі, і сазани можуть на нього прийти. Так що, супер. Що, додаємо горох. Отак прямо сюди. І перемішуємо. Все, бачите, ліпиться такими кавеликами. Супер. Зараз трошки закормимося. Жек, який в тебе смак корму? У мене солодкий, крупнофракційний корм. Я вже додав кукурузки, додав гороху з банки. Ну і зараз додамо те, що ми варили. Колір другий, бачите, я коричний. У мене зелений заодно. І перевіримо, що працює краще. Бо мені вже в телеграмі пишуть, що зробите з Жекою батл проти цей, різних кормів. Хто який замішає, типу. Це теж цікаво. Вони ще просто не знають, що у нас по монтажам батл. Да-да. Але давай, я тільки скину фотку в телеграм, що, ну, що ми з тобою на рибалці, поняв? І вже зразу, все, треба зарубу з Жекою, треба зарубу. Треба, зробимо. Всім інтересно. Вчора я знайшов дві дистанції. Одна була дистанція прямо за очеретом, буквально метрів 5 від них. І друга дистанція була у мене рівно 50 метрів прямо. Вночі, ну, не вночі, вечором, там, годину 12 клюнув один лящик такий, ну, до кіла. Такий хороший, непоганий, там грам 800, я думаю, точно є. І все. Ну, в принципі, він клюнув за очеретом. Тому зараз я хочу половити іменно там. Зараз туди, ну, якщо він там клюнув, то я думаю, що рибка там ходить. Плюс зранку десь на тій дистанції риба виходила. Тому я зараз думаю, саме туди зараз закормимо точку і будемо там пробувати ловити. А потім вже, якщо щось нічого не буде клювати, тоді будемо шукати вже рибу далі. Ну що, кормимося. Кормимося. Закормилися, чекаємо хорошу рибу. Зараз якраз сонечко виходить. Зараз поки що тіньок за деревом. А всі ми знаємо, що карась хорошо клює, коли сонечко виходить. Тому чекаємо, поки. Відпочиваємо, п'ємо чайок гарячий. Ліво ж сіло, наверное. Йохер не набав, все ме. Чи то листок, блин? Ні, риба, ме. Да, все менше і менше з кожним разом. Завітав? Подлечь? Давай, ну. Видовий состав правильний, блядь. Того розміру дождати. Риба, огонь. Поки що у нас клює одна мілочь, бачите, густіра. Ну що, ми екстрено собираємося, приїжджаємо на другу локацію. Да, починається пошуковий фідер. На жаль,
Нормальні риби ми тут не виждали. Тому є ще тут рядом таке маленьке озерце з кладочками. Вроді там як теж должен бути карась, по словам власника. Тому зараз переїдемо туди, спробуємо ще туди. Ще, в принципі, зараз 9 година, ще цілий день попереду, то я думаю, ще є час знайти рибу. Не люблю я, звісно, переїжджати, але хочеться риби половити, тому доводиться. Отака у нас друга локація. Зараз проміряємо трошки дно, перевіримо, де ми будемо ловити. Я вже зразу розпочинаю ловити. Ти зразу закидаєшся? Пошуковий флет буде, так. Да. Ну, правильно. Ти ж виграти хочеш? То ну, звісно, вже... треба шевелитися. Поки я буду знімати, ти будеш вже ловити. Да. Правильно. Ну все, починаємо. Значить, кажеш, пошуковий, так? А вдруг не йду? Вдруг стара кліпса спрацює? Я що зняв кліпсу. Коротше, Жека, я предлагаю, так як у нас риби не клює, то я предлагаю, що наш батл має состоятися. По покльовках вважаємо. Тоже непогано. Нормальний варіант. Костіки покльовок. Потім жаби підуть в зачет. О, де одно черечка з'їв. Точно не карась. Да. Бо я вже і бутерброд, і два черв'ячка, і два опаріка, і один опарік. У мене вже поводок 0,12. Я в Черкасах на 0,12, блін, в житті не ловлю карася, блін, ти розумієш? Може йому мотиля не вистачає, блін. Ой, не знаю, що йому сьогодні не вистачає. І погода бомба, і... Ні, ну дві покльовки було, щось пропливало, понимаєш? Життя є на точці. Походу... Походу рота закрив. Дивіться, норки бігають прямо по дорозі. Одна за одною ганяють. Це капець. Дивіться, навперегонки просто. Єсть? Да? Зашибісь. Можу помилятися, але певно це карасик. Сперечаєш? Слухай, ну... Та хоч щось, блядь. Це що, типа... Флетфідер діляє класичний фідер, чи що, виходить? Ну, давай. ти про яке пропустив? Ці норки тільки що ганялися? Вони ганяли там друг друга, походу. Один за одним просто бігли, як дві. Ой-ой-ой-ой-ой. О, карась. Ні, не карась. Карась. Підлящ. Та ну, карась. Підлящ. Підлящ? Так. Да. Показалось, карась. Оп. Ні, ну, це вже щось. Слухай, я десь покажу, на яку він насадку клюнув, щоб ти розумів. Давай. Ось, дивіться, насадочку, підлящик, безбородка. Ні, поки що флет, флет веде. Красавчик. Оп. Так, ну що, у нас не хоче роботи ближня дистанція. Зараз попробуємо на той берег отакою вінду запулити. Вона нам скаже. Поводочок 0,12, 10 номера. На кукурузку. О. Чуть-чуть корма і все. Що ти, Жека, думаєш, якщо поїсти, то риба буде клювати? Я не знаю. Ми її кормимо, ніякого результату. Може треба самим перекусити. І діло піде веселіше. О, смакота. Дякую. Супер. Що, прогавили? Походу, да. Насадка та сама? Да. Угу.
коротше, помітив тенденцію, що вітер дує справа наліво, і знаєш, і, ну... І туди риба сходиться, так? Збігатися риба вся туди, водойма невелика. Я це почав кидати туди, отримав декілька клювань, і ось щось тягнув. Ну, це риба невелика, геть невелика. Я навіть не знаю, як вона на восьмі попап почепилася. Оп! Сюда. І знову показуємо відношення насадки до рота риби. А, ні, тут, бачите, експеримент був. Тут менше. Маленька насадка. І тут все чітко. Ну, жовтий колір сьогодні рулить. Ні. На волос все як має бути. Так. Да. Оп. Пішов. Красавчик. От що значить. Так якщо 100, брат, то є. От вам і флет, любі друзі. А я курю бамбук. Ну, ми з тобою так половили на змагання, що я дуже себе хорошо змотивував на змагання. І я думаю, це дуже такий великий був для мене урок реального змагання, коли я почав, типа, ну, хороші результати показувати. Коротше, були ми, мабуть, 20-й рік, коротше. Це був кубок Ікраїнки, і це був, по-моєму, перший етап був. Там що два етапи було, типа. Да, і це перший етап. І, коротше, яка була ситуація? Ми тоді з тобою попали в самому краю, возле оцей насоски, поняв? Ти був край, може, помниш? Ти тоді виграв. Я пару раз був в краю. Ну, коротше, ти тоді виграв, ти був в краю, а я біля тебе, типа. А, ні, через одного. Біля з нами ще якийсь був хлопчина, ну він взагалі не ловив. То я вважав, що ми майже в місці ловили. І виходить, яка була ситуація? Ми типу, ловили там пару часов. І в мене там раз, ну, спочатку ми плотненько йшли, типу, в місті, потім раз попався подлящик, в мене грам на 700, потім на 900, і, по-моєму, ще якийсь. І я оцими типу, трьома рибами тебе типу, нормально обігнав. Поняв? Ну, вже там понімали, там считали, що типу, я тебе обганяю. А там, понятно, що в тій зоні були, ну там або ти, або я типу, виігрували. І коротше, ми оце рубалися, а ми з тобою на одній дистанції рубалися. Ну, на дальній. Ну, не пам'ятаю, яка там була дальня, ну там в районі там, 40 метрів, там, чи 38, по-моєму, була. 38, по-моєму, була. І ми з тобою це рубалися. Ну, це подлящики були зальотніші, а я одірвався ними. Але, типу, що ми були плотно йшли. Але, типу, що я по собі пам'ятаю, що типу, я оцими подлящиками тебе обійшов, і я вже знаєш, підрослабився. Думаю, та все, вже там тур кончався. І там, коротше, ну десь буквально за час до кінця ти переходиш на ближняк, поняв? А цей же чувак, він взагалі ніхера не ловив. Включає плотву? Так. Да. І включаєш плотву, і прям таку, знаєш, 200 грам, 300 грам, і тупо починаєш херячити. Хоча я і так уже, ну, і не тільки подлящиками, і так уже одірвався нормально. І виходить, ти на цій дистанції, ну, типа, поняв, що риби нема, вертаєшся сюди, починаєш херячити, типа. Я ж, типа, не здаю позицію, я далі, типа, там ловлю. Для мене наоборот краще, що типа, ти уйшов, ну, типа, да, я собі менше конкуренції. І, коротше, в ітогі ти нахерячуєш цієї плотви, тут зважування. Я пам'ятаю, в мене було щось там чи 4900, чи 4800, а в тебе щось там в районі 5. І, коротше, я пам'ятаю, 90 грам я, типа, не доловив, поняв? Ти мене обійшов. І самий прикол, що всі ті зони, що були, ну, Б, С, виходить, там взагалі перші міста були там 3 кілограми, 2 кілограми. Що я своїми 4900 тупо в сраки, ну, навіть в четверку, в тройку не попав, четверте місце дизайнер. І оце мене так, оцей случай змотивував, що, блін, я сам поняв, що я не доработав, поняв? Я реально, оцей момент, там, де треба було мені десь швидко перезабросити, швидко вимотати, якийсь, я просто міг, ти, оцю там... Ти коли думаєш, що тебе все під контролем, ти реально розслабляєшся. Розслабляєшся. Да. Та я після того, ти повів, я так хірячив, блін, на всіх змаганнях, навіть якщо я знаю, що я, блін, виіграю 100%, я все одно кожну рибу завжди вважаю і завжди, типу, отак, ну, що от останню рибу треба по-любому, блін, витащити і все, блін. І повірю, після того було таке, що я і на 20 грам виігрував зону, знаєш, типу, ну, з маленьким отривом. Ну, було таке, що це. Оце мені... Багато історій, коли я наоборот, там, знаєш, там 30, 35 грам, 19 грам програвав, типу, блін, це, звісно, обідно. Так. Да. Ну, я іменно заповнив цей случай, що я іменно, знаєш, типу, поняв, що я реально лоханувся, типу. Так, типу, ну... Собі надумав, коротше, що типу, все, та вже все, там лящі, там, типу, та вже куди там. І що воно каже? Щось є. Зараз подивимося, що.
Пілка гарна. Ти бач, точно вітром здуло, блін. Так, да? Може бути, спокійно. Та ти що, краще? Ні. Та, такий же самий. Подлящ. Такий же самий сопливий. Та такі поводки, що можна і на глісерами. Так? Да? На грудь, блін. 0,22 поводочок. Все красиво. Красавчик. 3-0. Я зараз буду цей, на твою, в твою сектор закидати. Ну, легко. Місця хватить на двох. А ти що? Нормальна риба, так? Да? Ну, підлящик точно. Підлящик? Не краще? Ну, махає головою так, як підлящ. Прям сподобалось. Спортивляється? Так. Да. На глісері його вивив і все. Крос. Карасєвич, та ти шо. Шо. Красавчик, дождався. Оце да. Сюда. Ну, не той розмір, який хотілося б, але та функа. Ладно, не привідняйся. Оп. От і фішка без бородого очка, все. Та риба свободна. Вилізла. Нарешті. А ну підожди, треба з ним фоткатися, не пускають. Давай. Ага, взагалі супер. Ну, підростай, пацанчик. Оп, і ушов. Так, поки ми займалися непонятно чим, вже піклюнув гарна риба. Я скажу, що вона гарна, мабуть така, як всі, але зі старту дала нормальних звіздюлей. Ну, вивела палку з містами. Ну так. Да. Оп. Хорош. Оп. Ти дозволяєш проклюнули мене? Гачок виліз. Бачиш, пробив губу. Виліз. Зараз ми його тако чикс в губу повернемо. Обережненько. Оп. І рибка на волі. Красавчик. Слухай, супер красик. Хотілося більшого, блін, ну, ну теж непогано. Що, перефоткаємося? Ну давай. Що, на пів локтя, так? Ну так, да, такий пацанський, знаєш. Одною рукою тяжко взяти. Ну, да. Цього красення теж. Опа! В рідну стихію. Пішов. Жека розриває в суху. Та ладно. Пух і прах. Вчора ти, сьогодні я, то таке діло. Цим і цікаво, знаєш, кожен витриболовлі цим цікавий. І, в принципі, кожен день на новій локації на рибалки цим цікаво. Ні, я що... тобі скажу добре, що воно проклюнуло, і ми реально хоча б, ну, що хоч щось поняли, знаєш. Да, коли да. Поначалу ні в кого не клювало, і типу не розумієш. Коли воно реально проклюнуло, і прям так, знаєш, обільно, масово, і типу, тоді розумієш, що все-таки на річ, на озері, звісно, флет да. Своя тема. І саме цікаве, що це все, типу, ну, без кліпсів. Тобто просто... Просто ось, рандомно. Так, да, просто рандомно деякий орієнтир. І що це? Такий карась. Карась. О, блін. Да? Ну давай, я його зараз візьму отак. О. Давай. Опа! Карасєвич. Слухай, ну це буде, я думаю, що заключна наша рибка. Так. Да. О! Красавчик, держи. Випускає. Ну що, я думаю, що зразу треба, знаєш, зразу треба глядачів, щоб вони в коментарях, знаєш, написали, потрібен другий раунд батла чи ні. Це була битва, знаєш, так сказати, на моїй території. Я тебе сюди запропонував поїхати. Тепер, глядачі, якщо вам зайшов цей формат відео, натискаєте лайк, обов'язково підтримуйте коментарем, чи потрібно нам їхати на наступний батл. І вже поїдемо в... На знайомі для Ігоря локації, будемо знімати наступне для вас відео. Ти ж, яка скажи, ти соглашся ловити флет проти фідера тільки на річці? Ну, це, я думаю, це буде плюс-мінус така рибалка, як у нас сьогодні, але так, да, було б цікаво. Якщо да. Річка без течії, то для флета це, в принципі, нормальна тема. Коротше, ми знайдемо класну локацію, позовемо Жеку, обов'язково буде реванш по-любому, бо треба по-любому реванш. Ось така видалась складна рибалка, дуже цікава. На жаль, сьогодні мені не попалося, не вдалося зловити, але я дуже радий за Жеку, що все ж на флет в нього гарно вийшло відловитися. Рибу бачили, карасів бачили, підлящів, лящів бачили. Мені здається, 5
подлящів зловив і 3 гарних карася. Тому, в принципі, рибалкою задоволені, відпочили, гарно поспілкувалися. Всім дякую за перегляд. Будемо вирушати додому. Зустрінемося на водоймах. Всім пока!